Сегодня мы будем с вами лепить хинкали из телятины и делать три вида хачапури. Сушеф грузинського ресторану Ірина Мамедова, учасника майстер-класу, розповідає про те, якими повинні бути справжні хінкалі. Тісто має бути середньої товщини для того, щоб не витік бульйон з хінкалі. Якщо ви знаєте, як правильно їсти хінкалю, вона їсться руками, береться за хвостик, тобто ми беремо її за хвостик, і коли вона зварена, ми її надкусуємо, і там є бульйон. Оце найголовніше, що там в хінкалі. Ми його випиваємо і тоді вже їмо повністю хінкалі, а хвостик ми лишаємо собі на тарілці. Діти, які взяли участь в проєкті «Добротворчість щасливих дітей», працювали над створенням авторських картин. Майстер-клас з приготування їжі організували, аби долучити дітей до благодійності, каже ініціаторка проєкту Діана Мороз. Хочеться, щоб дітки зрозуміли, що благодійність дитяча – це не лише передати батьківські кошти чи якісь матеріальні цінності, а це все-таки те, що можна виготовити своїми руками. Тому що кожна дитина може зробити якісь бутербродики, чи маленьке печиво, чи якісь пиріжечки спекти за допомогою мами, наприклад, чи самостійно, і допомогти там хворим людям, бідним людям, які живуть поруч з нами. Ручки розслаблені, нервними ручками ми ніколи нічого не зробимо. Учасники проєкту вчаться готувати хінкалі та хачапурі. Приготування страв грузинської кухні відбувається під керівництвом шеф-кухаря Ризоти Муразова. Каже, готує з дитинства. Приготування їжі вважає мистецтвом. Майстер-класи з приготування їжі для дітей дуже корисні. Їх потрібно проводити якомога частіше, адже вони розвивають дітей всебічно. Учасниця проєкту Ніка Пронченко на майстер-клас прийшла разом з мамою. Я хочу щось смачненьке приготувати, що дідусі бабусів, що порадувати. В рамках проєкту для батьків провели тренінги з психологами. Я рекомендую такий проєкт просто всім іншим родинам. Тому що в результаті це спілкування, це абсолютно нове спілкування, новий формат. До цього ми ніколи не приймали участь в таких проєктах. І я думаю, що він має реально велике майбутнє. Я вважаю, що це взагалі дуже необхідно кожній дитині, для того, щоб діти розуміли, що при всіх тих благах, які вони мають на сьогоднішній день, потрібно думати ще про тих, хто їх не має. Всі страви, які приготували діти, організатори відвезли до Браїлівського будинку для людей похилого віку. Наталя Колодій, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця.